Вітання всім, хто зараз перед телеекранами. Мене звати Олег Галів і це проект Військова прокуратура на лінії вогню. Сьогодні підсумовуємо усе побачене та відзняте за чотири місяці спільної співпраці і допоможе розставити усі крапки над і в роботі військової прокуратури західного регіону і очільник Олег Синюк. Моя колега завітала до військового прокурора на відверте інтерв'ю. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Щойно приступаєш по при ріг військової прокуратури, проходиш багато перевірки, починаєш неабияк хвилюватись. Ну, таке враження виникає багатьох людей, які попадають в державну установу. Але це, я би сказав, що не потрібно хвилюватися, оскільки у нас працюють такі самі люди, як і ви, своїми клопотами і проблемами. Така рання година, а ви вже на роботі. В котрій годині у вас починається робочий день. Та Буває таке, що він і не завершується. Але, як правило, у нас робочий день починається в 7, 7.30 ранку і завершується десь о 22 ночі. Розкажіть сьогодні нашим глядачам про кропітку і виважену роботу військових правників. І от бачу, на столі лежать якісь фоліанти. Очевидно, військові чи юридичні? Та різні фоліанти, і військові, і юридичні, якщо можете, хочете, Та можу показати. Ну, це ви взяли в руки це є пам'ятний буклет життєдіяльності військових прокурорів Західного регіону. Ми його сформували, видали і присвятили з нагоди 25-ї річниці Конституції України. Тут розповідається про всю нашу роботу, про діяльність слідчих, які розслідують складні та багатопізодні кримінальні провадження, також висвітлюється діяльність наших ветеранів, які, по суті, є наставниками наших молодих прокурорів і слідчих, а також про те, чим ми займаємося у вільний час. Це по суті є ілюстрована фотокнига нашої повсякденної роботи і життєдіяльності в Збройних сил України. А які результати вашої роботи? Уже минуло три чверті року, і різні відомства вже підрахували кількість кримінальних проваджень. У вас є якась певна цифра? Звісно, є. Але для початку хотів би зазначити, що прокуратура регіону поширює свою діяльність на вісім областей західного регіону. Це, зокрема, Рівінська, Львівська, Волинська, Юнофранківська, Закарпатська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області. У нас проходить службу 123 прокурорсько-слідчі працівники. Із них 25 слідчих, які забезпечили розслідуванням за 10 місяців поточного року понад 3,5 тисячі кримінальних проваджень. Відшкодували спричинені державі збитки на суму понад 129 мільйонів гривень. Тобто за 10 місяців поточного року кожен слідчий повернув державі коштів та майна на суму понад 5 мільйонів гривень. Це при тому, що держава витрачає за цей ж період часу на такого слідчого від 100 до 120 тисяч гривень для його отримання. Це заробітна плата, кошти на відрядження, на канцелярські товари і так далі, тому подібне. Крім цього, нами розслідувалося і скеровано до суду 84 кримінальне провадження в сфері корупції. Це один із найкращих результатів серед прокуратури обласного рівня. 13 обвинувальних актів скеровано до суду у сфері бюджету. Разом з цим, це ще не всі такі результати роботи. І хотів би також звернути увагу, те, що ми в рамках представницької діяльності. Реально виконали рішення суду на суму понад 256 мільйонів гривень. Тобто, як на мене, наша робота є ефективною, результативною, і не даремно, що у 2014 році прийнято було рішення про відновлення та створення військових прокуратур. Оскільки, як на мене, це є правильне рішення, і наша робота заслуговує на увагу. А діяльність військової прокуратури, як на мене, повинна продовжуватися. Засою маси інформації, активісти та родичі військових, які проходять службу на сході, нерідко називають прокуратуру каральним органом. Що ви думаєте з цього приводу? Ви знаєте, перш за все, хотів би зазначити, що прокуратура є проохоронним, а не каральним органом. А стосовно того, що висловлюються активісти і інші люди, то каральним органом можна бути лише для тих, які вчинили злочини. Дійсно, ми розслідуємо дуже багато кримінальних проваджень що стосовно військовослужбовців. Які порушили порядок проходження військової служби, це не одна десяток і сотня таких проваджень. Як я вже називав слідчі за 10 місяців розслідували більше 3,5 тисячі кримінальних проваджень. І ми притягуємо до відповідальності лише тих, і повідомляємо про підозру, з до суду і вимагаємо в суді справедливого рішення суду і покарання. Які вчинили, дійсно вчинили злочин, і в ході розслідування ми це встановили. Розглянемо далі. На ще одному вашому столі я бачила різні кримінальні справи. Ми щось про них знаємо? Я думаю, що ви про них знаєте. Це є одна із гучних кримінальних проваджень, які розслідуються нашими військовими слідчими. Якраз от перед направленням до суду я її вивчаю щодо наявності достатності доказів. Вони двох осіб. А це, зокрема, заступника директора Житомирського бронетанкового заводу, який у групі із керівником приватної структури вчинив розкрадання державних коштів на суму понад 20 мільйонів гривень. І ці кошти були виділені з державного бюджету на ремонт бронетанкової техніки, яка мала скіровуватися в зону проведення антитерористичної операції. Але так і ті кошти за цілим призначенням скіровані не були. А цих два умільця, названих мною, Вирішили їх використати і легалізувати через фіктивні суб'єкти підприємницької діяльності. От якраз це провадження на завершальному етапі, і думаю, що до кінця поточного місяця ми його скеровуємо до суду для розгляду. По суті, одна з останніх найгучніших справ затримання військової прокуратури на хабарі виниківських депутатів. Це безпосередньо не ваші компетенції, але чому ви цим займаєтесь? Дійсно, що багато дуже питань від засобів масової інформації виникають. Чому саме військові прокурори займаються цивільними, будемо так казати, особами? І відповідаючи на це питання, хочу зазначити, що військова прокуратура це, є, перш за все, правоохоронний орган, а основним завданням правоохоронних органів це боротьба з корупцією. І як на мене, розслідування оказаної категорії кримінальних проваджень, саме слідчими військової прокуратури, не є порушенням закону, оскільки по діючому кримінально-процесуальному кодексу України. Слідчий прокурор зобов'язані розпочати досудове розслідування, якщо до них поступить інформація про вчинення тієї чи іншою особою злочину в даному конкретному випадку та й в інших кримінальних провадженнях, якими ми займаємося, нам надає інформацію оперативний підрозділ або Служби безпеки України, або управління захисту економіки. І я, перш за все, хотів їм подякувати за плідну і результативну роботу з цього приводу. А це що за документи? Ходімо, поглянемо. Це вхідна кореспонденція, зокрема звернення громадян, які надходять на розгляд військовим прокурорам. Тут, до речі, є документація по інших напрямках прокурорської слідчої діяльності, але я пропоную поговорити по результатах прийняття і розгляду звернень громадян, які надходять на вирішення військовим прокурорам. За 10 місяців, до речі, поточного року на вирішення військових прокурорів надійшло близько 545 звернень громадян. І за результатами їх розгляду нами скеровано до суду в їхніх інтересах для захисту щодо несвоєчасної виплати заробітної плати, там, грошового забезпечення, несвоєчасної виплати коштів в зв'язку з загибелю військовослужбовця та з інших підстав. 277 позовів на суму понад 2 мільйона гривень. А можете навести конкретний приклад? Приклад в результаті розгляду звернень. Можна назвати такий приклад, що в мене на особистому прийомі був демобілізований військовослужбовець, якому більш ніж 7 місяців не виплачувалися кошти у зв'язку з калістом, який отриманий в зоні проведення антитерористичної операції. І протягом шести буквально днів після звернення до військової прокуратури ми вжили максимум зусиль і заходів для того, щоб ці кошти були йому виплачені, тобто сім місяців і шість днів. І це показує також на результативність та ефективність нашої роботи щодо захисту інтересів указаної категорії населення. У розмові ми згадали про бійців збройних сил. Зараз в них новий однострій. Чи ви маєте такий? Звичайно, ми, як військовослужбовці Збройних сил України, як військові прокурори маємо вже нову форму одягу, яку пошили, і кожен військовослужбовець її носить в повсякденному житті. А чому ви зараз не в ній? А це також є встановлена відповідна польова форма одягу. І після розмови я з вами я хотів їхати на Явровський полігон, оскільки там відбувається злагодження збройних сил України. А чи можете показати нам? Звичайно, можу. Це не є секретом. Стикану, от, нова форма одягу, новий однострій, розроблений для військовослужбовців Збройних сил України до Дня Незалежності. І, Звичайно, ми, як військовослужбовці, також збройних сил України, як військові прокурори, носимо таку нову форму одягу, яка вражає своєю концепцією і зовнішнім виглядом. Вочевидь, можна розповідати про кожну антикорупційну майнову чи земельну справу. От розкажіть, чи вистачає повноважень військової прокуратури, і чи можливо її потрібно збільшити? Як на мене, на даний час повноважень військових прокурорів достатньо, оскільки не було би тих результатів, які ми досягнули, і які були названі мною. Але разом з цим хотів би звернути увагу на слідуюче: ще у 2008 році була консультативна рада європейських прокурорів. На який зазначено про те, що повноваження прокуратури повинні визначатися потребами суспільства у певний історичний проміжок часу з метою забезпечення належного захисту інтересів держави та громадянина. Крім цього, вже в грудні минулого року у Женеві прийнята резолюція моніторингу місії ООН з прав людини в Україні, де зазначено, що Є необхідність надати головній військовій прокуратурі повноважень загального нагляду щодо правоохоронних та військових органів. Виходячи з цього, як на мене, необхідно було констатувати той факт, що на даний час є необхідність врахуванням того, що на сході відбувається антуристична операція, що на даний час є особливий період у зв'язку з цим. Військовим прокурорам надати повноваження щодо наступного. По-перше, це є можливість представляти інтереси громадянина у суді з метою захисту його прав та законних інтересів. Це, зокрема, стосується демобілізованих, діючих військовослужбовців, членів їхніх сімей, родин, а також членів сімей загиблих військовослужбовців. І це також є необхідністю. І підтвердженням того нашого результату роботи, яке було також мною названо. По-друге, я вважаю, що військовим прокурорам необхідно надати повноваження щодо проведення перевірок законності витрачання бюджетних коштів в оборонній сфері економіки. Це, зокрема, щодо можливості проведення перевірок законності витрачання коштів, які виділяються з державного бюджету на підприємства Міністерства оборони України. Для ремонту бронетанкової техніки. І як ви вже бачили, ми розслідуємо ряд кримінальних проваджень, і сьогодні ми одну з них обговорювали, де керівники бронетанкових підприємств, користуючись тим, що їх ніхто не контролює, віднаходять шляхи і способи розкрадання цих коштів і суми є значними. І Більше от зараз завершуємо розслідування в кримінального провадження сума понад 20 мільйонів гривень. І по-третє, як на мене, є необхідність залишити все-таки у військовій прокуратурі повноваження здійснення досудового розслідування у всіх без виключення злочинів, які вчиняються військовими службовими особами, оскільки на даний час в Національному антикорупційному бюро надані повноваження проведення досудового розслідування у злочинах, які вчинені. Вищими офіцерським складом, зокрема, генералами. І тому, як на мене, військові прокурори повинні розслідувати незалежно від того, чи вчиняється злочином військовослужбовцем, чи військовослужбовою особою у чині генерала. От, як на мене, отакі от новели законодавства необхідно внести і розглянути на пленарному засіданні Верховної Ради і з врахуванням цього. Як на мене, результати роботи в нас будуть ще набагато кращими. Дякую вам за відверту розмову і те, що показали в цілому, як живе військова прокуратура західного регіону. Дякую вам також і глядачам. Завжди раді вас бачити. Наша країна проходить сьогодні нелегке випробування, і тому саме на плечі військових прокурорів частково лягає відповідальність за те, якими завтра будуть збройні сили України та держава в цілому. Тому бажаємо військовим правникам наснаги. Наразі все. Дякую за увагу і слава Україні.